Привіт! Ми є Зною.ua, я Максим, а це тема, у якій ми дізнаємось, як утворилась Київська Русь і кому це було потрібно. Щоб дізнатися про ці драматичні події, обов'язково прямо зараз натисніть дзвіночок під цим відео. Ну, да, я так і так зараз буду про це розповідати, але, будь ласка, зроби це. Слов'яни – велика група народів, що населяють територію Центральної, Східної та Південної Європи. Це зараз, але так було не завжди. На початку нашої ери слов'яни жили собі тихенько в лісу степу та поліссі, десь так між річками Дніпро та Вісла. Якраз наприкінці першого, початку другого століття нашої ери про них починають писати давньоримські історики. Ці автори описали територію, де за археологічними даними якраз і розташовувалась прабатьківщина слов'ян. Самі слов'янські племена вони обізвали венедами. Чи це якийсь матюк, чи нейтральне слово, я не знаю, звичайно, але саме під такою назвою слов'яни з'являються у писемних джерелах і, відповідно, виходять на історичну арену. Пройде ще пару століть, і слов'яни розділяються на дві гілочки – анти і склавини, і, відповідно, займають вже значно більшу територію. Річ у тому, що у 3-4 столітті нашої ери якраз починається грандіозна двіжуха під назвою «Велике переселення народів». Велика кількість племен народів в Європі та Азії – покидають свої традиційні місця проживання і переселяються на нові території. Когось підштовхували до цього кліматичні зміни, когось підштовхували політичні події, ну, наприклад, такі як занепад Римської імперії. Когось банально підштовхували сусіди, які просто раніше почали переселятись. Ось тут слов'яни і вирішили, що раз це модно зараз по всій Європі, то і самим треба починати розселятися. Звісно, цей процес супроводжувався постійними військовими сутичками з місцевим населенням на нових територіях. Головним напрямом для слов'янських набігів була Візантійська імперія. Це така собі мега-держава того часу. Територіально основою Візантійської імперії була територія сучасної Туреччини, а північно-західний кордон держави проходив в районі Подунав'я, Балканського півострова, тобто порівняно недалеко від території розселення слов'ян. Столиця Візантійської імперії – Константинополь, зараз це Стамбул. Візантія була мега-державою того часу і за рівнем економічного розвитку, і за рівнем військової могутності. Тому work and travel to Візантія – це справа хоч і небезпечна, але дуже вигідна. У набіги на сусідів вирушала більше чи менше частина чоловічого населення цих племінних союзів, об'єднані родових общин. По завершенню набігів вони повертались до своїх традиційних занять – ремесло, землеробство. Але з часом, в результаті такої військової активності, формується прошарок населення, для якого війна стає професійною справою, тобто, можна сказати, ремеслом, основним джерелом доходів. Так формується прошарок дружинників, яких очолює князь, тобто вождь племені. Формуванню суто військового прошарку також дуже сприяли наші чудові степові сусіди. Якраз у 6 столітті нашим степовим сусідом стає аварський каганат. Ці хлопці, вони з великою любов'ю і вмінням робили те, що, в принципі, робили всі кочівники до них і після них. Це напади на землеробське населення лісостепу. В таких умовах місцевому населенню буде вигідно, щоб їх хтось захищав. І бажано, щоб цей хтось вмів воювати не тільки в Доті чи Counter-Strike, а й дійсно міг помахати мечем. Звичайно, послуги охоронної фірми будуть чогось коштувати. Але задля власної безпеки краще не жлобитись. Таким чином, прошарок військової знаті з князем на чолі, він отримає певну владу над певними територіями. І з цих територій князь збирає полюддя, тобто данину на утримання війська. До речі, такий тип влади був доволі характерним для раннього середньовіччя, і називається він воєнна демократія. Сенс у тому, що князь є виборною особою, і у прийнятті своїх рішень він має дослухатися до дружинників. Якщо він цього не буде робити, у дружинників буде новий князь. На території сучасної України сформувалося 7 охоронних фірм, ну, тобто племінних союзів. На дворі у нас 7-8 століття нашої ери, і так, перечуття тебе не обманює, ти маєш впізнавати на карті, де вони розташовувались. Таку систему племінних союзів, на чолі яких стоїть князь і спирається у своїй владі на дружинників, банду дружинників, називати державою ще зарано. Проте ви бачите, що ми вже впритул до цього підійшли. Період з кінця 8 століття у Європі отримав назву епоха вікінгів. У цей час значна частина чоловічого населення Скандинавського півострова вирушає в морські походи все частіше і частіше, все масштабніше і масштабніше. Це стає для них головним джерелом прибутків. У Європі їх називали нормани, тобто люди півночі. Самі учасники таких походів себе називали вікінгами, а у нас їх називали варягами.
У Західній Європі вони прославились у першу чергу як криваві розбійники. Проте іншою стороною їхньої діяльності була активна міжнародна торгівля, освоєння і колонізація нових земель, прокладання нових торгівельних маршрутів. Саме ця сторона їхньої діяльності нас зараз цікавить найбільше. Станом на 9 століття, як ми вже знаємо, Візантія була одним з центрів міжнародної торгівлі. Іншим регіоном, який зараз переживає бурхливий розвиток і піднесення, є Арабське узбережжя Каспійського моря. Це від нас туди, на схід, трошки далі. Саме у цей час окремі групи скандинавів починають освоювати так званий шлях із варяг у греки. Це торгівельний маршрут, що сполучав Балтійське та Чорне море через систему озер і річок Східної Європи. В першу чергу Дніпро, звичайно що. Не потрібно бути геніальним економістом, щоб розуміти вигоди від розташування на перетині цих торгівельних шляхів. Саме ця географічно-економічна обставина зробила союз племен полян і їхнє головне місто Київ центром, ядром, навколо якого формувалась Київська Русь. Ймовірно, саме як одні з перших скандинавів, що прокладали шлях із варяг у греки, у Києві опиняються напівлегендарні правителі Аскольд і Дір. Варто додати, що взагалі до всієї інформації, яку ми маємо про ранню історію Київської держави, доречним буде додавати слово «ймовірно». Ми зараз з вами проговоримо найвірогідніші сценарії. Якщо князь Дір взагалі не факт, що реальна історична постать, то за Аскольдом є хоч якась конкретика. Аскольд – це така собі приватна охоронна фірма іноземного походження, яка взяла під контроль союз племен полян, Київ, встановила свою владу над шляхом із варяг у греки. З князем Аскольдом пов'язаний, як це люблять називати у шкільних читанках, вихід Києва на міжнародну арену. 860 чи 862 рік князь Аскольд з чималеньким військом руських дружинників здійснив похід на саму Візантію. І не абикуди, а на столицю Константинополь. Візантійці від такого нахабства просто ошаліли, і через це похід виявився вдалим. Князь Аскольд підписує торгівельну угоду і на радостях ще й приймає християнство. Так, значимість цієї події, особливо з точки зору програми ЗНО, дуже-дуже і дуже велика. Перший міжнародний договір Київської держави. Запам'ятали? Запам'ятали. Рухаємось далі. В цей час, поки Аскольд розважається у Константинополі, або, до речі, Царьграді, як його називали в руських літописах, далеко на півночі над слов'янськими союзами племен встановлює свою владу князь Рюрик. Це хлопець, який зі Скандинавії приплив, точаться дискусії, звідки він взявся, але нас це не обходить. Це приклад, як можна потрапити у програму ЗНО через постіль. Нога його не ступала на територію сучасної України, але він був родоначальником правлячої династії, тому його потрібно запам'ятати. Коли Рюрик відчув, що і він теж не вічний і приходить час писати заповіт, він доручає своєму старшому дружиннику Олегу опіку над малолітнім сином Ігорем і радить іти на Київ. Чому саме на Київ? Перейди за посиланням під відео і ти дізнаєшся. 882 рік. Олег з маленьким Ігорем прибуває до Києва, заманює у засідку Аскольда і підступно його вбиває. Навіть у ті далекі часи, хоч вони були дикі і варварські, але бажано було сформулювати конкретну претензію до князя, вождя, якого ти збираєшся вбити, а то взагалі якось по безпреділу виходить. Ось і повість минулих літ нам переказує, що Олег, зустрівши Аскольда, підняв на руках маленького Ігора і сказав: «Ось це є справжній князь, а ти фуфло якесь, а не князь». І з цими словами дружинник Олега покрошили на шматочки Аскольда. Да, це жорстко. Олег входить в Київ, оголошує його матір'ю міст руських. З цього починається історія Київської держави. Тепер увага! Увага і ще раз увага. Будь ласка, перестаньте змішувати поняття Русь, руська держава і Росія. Те, що зараз називається Росією, до історії Київської Русі має приблизно такий самий стосунок, як неандертальці до розробки 10-го айфону. І другий нюанс. Особлива увага на цю дату. Особлива увага на цю дату і цю подію. З точки зору програми ЗНО, вона є однією з опорних. 882 рік. Об'єднання Олегом південно-руських земель і північної Русі, яка залишилась у спадок від Рюрика, це і є початок існування давньоруської держави. На карті це виглядає приблизно ось так. Да, трошки надкусане, яке є, але це карта Київської Русі. Період від початку держави за Олега і до її розквіту за Володимира Великого історики називають дружинним періодом. Така назва склалась не через те, що всі з усіма дружать, якраз скоріше навпаки. Річ у тому, що князь у першу чергу є вождем війська. Територія держави у першу чергу має прогодувати це військо. Про поняття «полюддя» ще не забули. Київська Русь, за великим рахунком, у цьому періоді це такий собі суперсоюз союзів племен.
І так, з князями дружинного періоду насправді все просто. Є прості універсальні правила, цілих дві штуки, які допомагають все, що потрібно запам'ятати. Правило номер один. Кожен князь має сходити на Візантію. Загалом, єдині більш-менш достовірні дати, які ми знаємо про цей період, це якраз дати укладання договорів з Візантією. Правило номер два. Не може київський князь просто так сидіти собі на престолі і бац, померти від старості. З ним має трапитись якась халепа. Аскольд нам підтвердив обидва правила. На Візантію сходив і помер за кримінальних обставин. І так, записуємо наступні дати. 907 і 911 рік. Що це? Правильно, походи на Візантію. Перший похід Олега 907 року був настільки вдалим, що Олег, для того, щоб показати візантійцям, хто тут папка, навіть прибив щит на ворота Царгорода. Другий похід. Візантійці вже не хотіли зв'язуватись з таким навіженим сусідом і зразу йому запропонували викуп, на що той радо погодився. Наступного року Олег помирає. Як каже легенда, нібито від укусу змії. Всі ж чули про цю легенду з конем пов'язану, ні? Нібито Олегу провидець напророкував смерть від коня, Олег його наказав прибрати подалі від себе, а коли той і здох, прийшов Олег, князь наш, поставив ногу сміливо на череп коня і сказав: «Ха-ха-ха, я обманув долю». А звідти виповзає змія і каже: «Ні, не обманув». Ну, така собі легенда, якщо вже на те пішло, більш вирогідно, що Олег помер від укуса Ігоря. Чому? Пам'ятаєте, що Олег мав бути опікуном маленького Ігоря по факту до його повноліття, а тоді поступити з князівським престолом. В той час дожити до 30-40 років – це було вже непогане досягнення. За заповітом Рюрика, Олег мав бути опікуном Ігоря до його повноліття. А тут такий зручний київський престол, так зручно на цьому троні сидіти. Тому Ігор дуже сумував, розумів, що скоро теж пора буде задуматись про вічне, а князем так і не встиг побути. Як би там не було, наступний наш правитель – князь Ігор. Він теж доволі довго засидівся на престолі, цілих 33 роки. Дати, які ви маєте пам'ятати – 941 і 944. А ну-ка вгадайте, що це за події? Правильно, правило номер один нам підказує, що це дати походів на Візантію. Що це за походи? Похід номер один – це великий фейл, великий провал, пов'язаний з використанням візантійцями грецького вогню. Це поняття теж так відносите до Ігоря. Грецький вогонь – це горюча суміш, якою візантійці щедро поливали ворожі кораблі і підпалювали. Звичайно, що для дерев'яного флоту руських дружинників це був шок. Ігор не хотів залишатись в програмі ЗНО як лошара. Слово лошара можна використовувати? Да. Після щасливого повернення додому Ігор зрозумів, що він потрапляє в програму ЗНО як лошара. Треба це виправити. Да? Відправляється у ще один похід. Візантійці на той час були зайняті іншими справами, тому Ігорю зразу запропонували викуп. Традиція, з якою ми познайомились за князя Олега. Так, Ігор взяв викуп, повернувся додому і відправився у традиційне зимове заняття київських князів – полюддя, збір данини з підвладних союзів племен. Зібрав він полюддя з деревлян, вже повертався до Києва, і тут чи то дружинники йому підказали сходити ще раз, чи то склероз підказав сходити ще раз. Як би там не було, Ігор вирішує ще раз навідатись до деревлян. Деревляни від такого нахабства, м'яко кажучи, здивувались. Деревлянський князь Мал сказав: «А давайте подивимося, що у нього всередині». А інші деревляни з радістю підхопили цю ідею. Ну і теж, напевно, чули цю криваву історію, як взяли два деревця, нахилили одне до одного, Ігоря прив'язали і стало два князі. Після загибелі Ігоря у Києві залишається безутішна вдова Ольга. Чим займатись жінці, яка щойно втратила свого чоловіка? Звичайно, що мститись. І так, про її помсти ви, здається, трошки знаєте з програми з української літератури. Пам'ятаєте, там деревляни своїх послів до Києва відправляли, Ольга кожного разу з особливою видумкою їх вбивала. Коли у деревлян посли закінчились, Ольга вже сама вирішила до них навідатись і збирає похід на Іскоростень, столиця Деревлянського союзу племен. Підійшла вона до Іскоростеня. Знаєте вираз «помста – блюдо, яке подається холодним»? Знаєте, а Ольга не знала. Іскоростень було спалено вщент, і тут вже нарешті Ольга трошечки заспокоїлась. Після цього вона входить в програму з історії як правителька, яка була наймиролюбнішою в давньоруський період. Звичайно, деревляни в шоці від цієї миролюбності. Правило номер один нам каже, що кожен князь має щось там підписати з Візантією, так? Ось і Ольга. 957 рік вона вирушає до Константинополя. Але тут же вона здивувала всіх. Це вперше був мирний візит. Навіть декому довелось погуглити значення слова «мирний», настільки це незвично було для руських князів.
Візантійський імператор Костянтин Багрянородний, за романтичним переказом літописця, виявився небайдужим до Ольги. Можливо, це і стало вирішальною причиною, чому Ользі вдалося підписати доволі непогану торгівельну угоду з візантійцями. Підписання цієї угоди, встановлення мирних дипломатичних контактів, Ольга навіть відсвяткувала прийняттям християнства. Друга правителька-християнка. Про Аскольда ще не забули, ні? Але Ольга була не тільки жорстокою і кровожерливою, а і розумною. Так, вона чудово розуміла, чому відбулося повстання древлян. Неврегульований розмір полюддя, яке збирав Київ. В літописі написано, що вона відправилась по руським землям, встановлюючи погости і запроваджуючи уроки. Погост – місце для збору данини, центр князівської влади в племінному союзі. В літописі написано, що вона відправилась по руським землям, встановлюючи погости і запроваджуючи уроки. Погост – місце для збору данини, центр князівської влади в племінному союзі. Період у нас називається дружинний. Тобто це період, який має супроводжуватись постійними війнами. Ольга веде зовнішні війни? Ні. Значить, що робить військо? Правильно, скучає і сумує. Наступний правитель – князь Святослав, син вбитого Ігоря. Він підростає, підростає в колі дружинників. Дружинників, які зараз дуже нудьгують. Чому? Тому що Ольга наймиролюбніша правителька у нас і жодної зовнішньої війни не проводить. Так ось, князь Святослав дуже наполегливо попросив маму нарешті поступитися місцем законному спадкоємцю. Ні, не подумайте, не вбиває. Все нормально. От, просто відправляє її на пенсію. І так, 964-972 роки. Роки правління Святослава. Що він робить? Він воює. Все його правління – це один великий військовий похід. Першою жертвою стали східні сусіди – Волська Булгарія, Хозарський Каганат. Епічна і грандіозна перемога над державою кочівників, яким Слов'янські Союзи племен ще пару століть тому платили данину. Нарешті за це взято реванш. Після цього Святослав вирушає на південний захід, в район Подунав'я, на Болгарське царство. Перший балканський похід Святослава, він розгортався більш ніж успішно. Нам переказують, що Святослав зажигав в усіх найбільших містах Болгарського царства. Правда, довелось перервати цей успішний концертний тур. Чому? Святослав познайомився з поняттям «наслідки своїх дій». Справа в тому, що Хазарський Каганат, хоч і був нашим нібито історичним ворогом, але також слугував таким собі бар'єром, який закривав Київську Русь від інших кочових народів. Найближчі пару років руські землі стають жертвами нападів наших нових сусідів-кочівників – печенігів. Настільки нахабні хлопці, що вони одразу ж беруть в облогу Київ. Так ось саме тому Святославу доводиться повертатись з Болгарії, щоб відігнати цих сусідів від столиці. Вирушаючи додому, Святослав, напевно, кинув монетку у фонтан десь там в Болгарії. Ну, як там ця прикмета, щоб повернутися ще раз, да? І цю монетку підібрав візантійський імператор. Да, тому Візантія була такою багатою і заможною. Монетка до монеточки. Ось економічна могутність. Так ось, візантійський імператор не дуже радий був, що Святослав зараз так успішно громить болгар, їхніх сусідів, що Святослав навіть столицю хоче туди перенести. Ну, логічно, навіщо мати під боком такого шаленого сусіда? Так? Так. Тому, коли Святослав повертається у другий болгарський похід, так званий, візантійці вже надають допомогу болгарам, і Святославу доводиться воювати з візантійсько-болгарським військом. А це вже зовсім інша історія. Ключові події другого походу розгортаються навколо фортеці Доростол, яку Святослав захопив і тут же змушений був героїчно обороняти від візантійсько-болгарських військ. Обороняли доволі довго, відбулося декілька битв під стінами міста, битви, які були достатньо героїчними, але не виявили переможця. Врешті-решт сторони укладають мир. Ключова умова миру. Руські війська отримують можливість вийти з облоги і безперешкодно повернутися додому, до Києва. Натомість Святослав обіцяє більше ніколи сюди не повертатись. На цьому і вирішили. Правда, візантійці, мабуть, тому і були такими могутніми, що продумували на декілька кроків вперед. Раптом Святослав, коли обіцяв більше сюди не повертатись, схрестив пальчики. Ні, так не піде. Треба, щоб напевно. І візантійський імператор попереджає печенігів, що скоро повз них буде проходити ослаблене руське військо на чолі з князем. За печенігами справа довго не стояла. Запам'ятовуємо, 972 рік, весна, район Дніпрових порогів. Князь Святослав гине в бою з печенігською ордою. Ось так у нас добігає кінця дружинний період. Що ми маємо на момент смерті Святослава? Влада певною мірою розподілена між його трьома синами. Старший син Ярополк сидить у Києві, зрозуміло, столиця давньоруської держави. Трошечки молодший син Олег сидить у місті Овруч, це нова столиця древлян, бо з попередньою щось сталося.
А третій син Володимир сидить у далекому Новгороді, далеке північне місто, де починався шлях із варяг у греки. Але це тема для нового відео, яке ви ні у якому разі не пропустите, якщо прямо зараз натиснете дзвіночок під цим відео. На цьому все. Дякую за перегляд і за ваші лайки. Зустрінемося в наступному відео.